Різні породи, розміру та статі. В авіамістечку цього дня ціле зібрання чотирилапих та їх господарів. З хвилини на хвилину мають відкрити майданчик для вигулу. І поки тривають урочистості, песикам уже не йметься опинитися по той бік паркану і оцінити новий майданчик. Першим забігає Лакі. Ще зовсім недавно він не мав господаря та жив в пункті перетримки тварин. А тепер уже має свою маленьку господиню Наталію Литовченко. Радіє майданчику і дівчинка. Говорить, що неодноразово доводилося стикатися за агресією та претензіями. Діти бігають, та собака боїться щось зробити. І він гавкає, і діти бояться. І батьки в нас ругають за те, що ми вигулюємо собаку. Впевнена, що такий майданчик допоможе власникам собак підвищити культуру вигулу, та й з Лакі гуляти буде спокійніше. А от цьому псу пощастило менше, його господар помер, то шукають нового власника. Імені пса не знають, тож кличуть «Малыш». И он остался совершенным сиротой. Собачка приучена к дому, собачка умеет ходить на поводочке, собачка может жить в квартире. Большая просьба, дорогие люди, отзовитесь, пожалуйста, возьмите в добрые руки. Площа для вигулу тварин обнесена парканом, а ще облаштовані лавки для сидіння і туалет для тварин, сміттєва урна та пакетики для прибирання. Слідкуватимуть за порядком на майданчику самі власники. Є спеціальна собача вбиральня. Щодня працівники комунального підприємства декоративні культури мінятимуть пакети і вивозитимуть сміття. Ми плануємо ще відсипати землею безпосередньо цю доріжечку, яка проходить через цю алеєчку для того, щоб зафіксувати, закріпити її. Але це зробимо трошки пізніше, тому що зараз ґрунт дуже-дуже сухий. Розмістили й табличку з правилами. Майданчик працюватиме з 6 до 22. На ніч замикатиметься. Ключ буде зберігатися на прохідній у дитячій лікарні. За словами ініціаторки створення майданчика Майї Матвєєвої, такі локації для тварин найкраще зводити біля скверів. Таким чином буде зручно всім, і парк лишаться чистими. І, можливо, невдовзі ще такі майданчики з'являться в інших районах міста. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».